Виктор Коваленко! Третій гол Шахтаря. Віктор Коваленко пробиває Матеуса і робить рахунок 3-0. Коваленко! Гол! Віктор! Віктор Коваленко! Коваленко! Дубль Віктора Коваленка. 94-й хвилині матчу. Ось вам і розв'язка. Торнар подає до штрафного. Коваленко. 5-0. Віктор Коваленко забиває гол. Джавана Марлос. Даріо Сарна. Простріл. Коваленко забиває середній гол Шахтаря. Віктор Коваленко пробиває Матеуса і робить рахунок 3-0 на хоризонті Шахтаря. Сьогоднішній матч Андрій П'янов не витримав і побіг віддати Віктора Коваленка із забитим голом. Рахунок 5-1 стає за сумою двох матчів. Віктор Коваленко. Грати не вимушено в потрібній ситуації. Ось як зараз, наприклад, Коваленко 4-1 забиває Віктор Коваленко. Ну і це вже розгром. Здобуто. Подивимося, як зміниться гра Шахтаря з виходом ось цього нападника. Поки що, власне, ось зараз Едуардо Добрий зіграв на підіграші передачі на Коваленка. 2-2! 2-2 Віктор Коваленко зрівнює рахунок, 69-та хвилина. От вихід Едуардо, його скидочка і подальша передача на Коваленка. Не дуже радіє Віктор, розуміє, що головні хвилини попереду. Зараз виходить вперед менша кількість гравців. Коваленко пробиває по воротах. І це гол! Це 1-0! Віктор Коваленко! 1-0! Ще один навіс. І ось небезпека. І ось взяття воріт. А хто віддавав? Віддавав Ярослав Ракицький, центральний захисник. Змістившись у фланг, під робочу ліву, навіс точно, наче на тренуванні на Коваленка і про пів захисника. Шахтаря забули усі. Едуардо одразу вмикається у боротьбу і для своєї команди м'яч виборює. Простріл і Коваленко 2-0. Ну тут дорікати захисники Дніпра можуть тільки собі. І ось переконання, і ось тут вже центральні захисники були безсилі. І підключення Коваленка, якого знову теж таки прогавили. Як наслідок 2-0 і певна скрута спостерігається.
Чепелюк втрачає м'яч, і зараз простір є у футболістів Шахтаря. Бернард розхитав суперника. Тайсон, порожні ворота. Тайсон, Коваленко, стійка. І м'яч у ворота. М'яч у воротах 1-0 на користь Шахтаря. Забиває Віктор Коваленко. Той самий футболіст, який забив у Харкові минулого туру і зрівняв рахунок у матчі з Ворском. Дещо неоковирним вийшов цей м'яч, але, як то кажуть, голи не пахнуть, і Павло Фонсека задоволений, попри те, що стримано реагує на це взяття воріт. Ну, а Віктор Коваленко – це те, чого від нього вимагають у першу чергу. Удача, пас, не без проблем, забирає до руки, втрачає м'яч, Коваленко, забиває гол! Віктор Коваленко забиває надзвичайно важливий гол. Із Факундо Ферейра вони виграли боротьбу за м'яч у Паста, і Коваленко забиває цей гол. Зараз ще одна передача, і момент! Віктор Коваленко. Вітаються Віктора Коваленка. Матос. Остання хвилина основного часу. Марлос ходить до штрафного майданчика. Це 5-0. Віктор Коваленко забиває гол. Спрацьовує взаємопорозуміння футболістів. Не випав, виконував передачу надалі Коваленко. Точніше, Марлос, і Коваленко забігав, куди того потребував Бізон. Ісмаїлі. Подача, і це 2-0. Коваленко забиває. Промовачий поспіль визначається Віктор Коваленко. Замикає він цю націлену прострільну передачу. Щоправда, неточний пас виконує він. Марлос, Буткова отримає багато простору. Буткова простріл і 3-0. Віктор Коваленко забиває м'яч. Віктор Коваленко визначається четвертим голом у нинішньому розіграші української прем'єр-ліги. У потрібному місці потрібний час був. Алан Патрік. Коваленко на ударній позиції забиває другий гол. Віктор Коваленко. 2-0 у цьому матчі. А це вже, мабуть, не крапка, а знак оклику. Вдалося забити другий м'яч Шахтарю наприкінці гри. Забиває, попри те, що вгадав голкіпер, але забиває. Віктор Коваленко пробиває в кут. Рахунок стає 3-0 на користь донецького Шахтаря. З'явилися вільні зони в другому таймі. Шахтар значно активізувався. Пробиває Коваленко і реалізовує 11-метровий на 15-й хвилині. Рахунок стає 1-0, 6-й гол. Віктор Коваленко забуває в нинішньому сезоні української прем'єр-ліги. Павло Фонсека говорив після перемоги над Динамо в серії пенальті, що саме Коваленко, коли команда відпрацьовувала 11-метрові. Наскидку не пригадаю, що були позвонки іншої латинської Америки. Зараз момент небезпечний, вихід 1-1, Мраз. Мраз покотив на Коваленко. Коваленко забуває, Віктор Коваленко. 4-0 на користь донецького Шахтаря. Ну, зазвичай концентристи, нападники беруть на себе ініціативу пробувають, але віддамо належно жуніору Мраз, який побачив партнера периферійним зором, покотив на 11-метрову позначку. Біжить, забув ловити м'яч. З іншого боку удар. Удар був хороший у Віктора Коваленка, який щойно буквально вийшов на заміну, який одразу забиває другий м'яч своєї команди і багато в чому. Його точно побачив. Ісмаїль.
Тайці із єдиноборства, ні, це Тайсон, Тайсон обкрадає суперника, відіграє на Жуніра Морайса. Коваленко! Гол! Коваленко! Голди! Є! 2-1! Те, що йому не вдалося зробити раніше, він робить зараз! А другий гол у поточному сезоні забиває Коваленко. Це дуже компактно розташовується навколо власного штрафного майданчика. Ось зараз вдається туди увійти Корнієнко. Коваленко! 1-0! Віктор Коваленко відкриває рахунок у нашому матчі. 64-та хвилина і таки проходить. Ось ця атака Шахтаря до кінця вже, до остаточно логічного завершення. Віктор Коваленко після передачі від Віктора Корнієнка відключається. Віктор Коваленко швидко відкриває рахунок, зігравши на добиванні. Віктор Коваленко відкриває рахунок у цій грі. Ну що ж, не став просити пенальті Марлос. До кінця втримався на ногах. Подача від кута, поля відскок. І зараз давайте дивитися, яку роль інші футболісти відіграли у цьому житті у рік, окрім Віктора Коваленка. Коваленко як Майкон з м'ячем, Майкон на ТТ, ТТ на лівому фланзі діє, хоча здебільшого ми його звикли бачити праворуч. Небезпечно, удар 1-0! Віктор Коваленко забиває вже на четвертій хвилині. Ну що ж, Віктор Коваленко демонструє неабияку результативність останнім часом. І у футболці Шахтаря забиває дуже потрібні м'ячі Віктор Коваленко. 1-0 виводить Коваленко вперед Шахтар дуже швидко, ну з першої ж небезпечної атаки на ворота Львова. Ключну фазу цієї атаки ми побачили, дубль оформлює Віктор Коваленко. 18-та хвилина. Ось таке враження, що дивимося якийсь інший вид спорту, де результат змінюється щохвилини чи кожні дві хвилини. Зараз Віктор Коваленко оформлює дубль. Захищається Динамо, Шахтар атакує у більшості. Морозюк вибиває, намирається, удар, поворота, п'ять, ворота! Віктор Коваленко забиває на 94-й хвилині матчу! Ось вам і розв'язка! Ось вам і розв'язка, шок для Томаша Кінджури! І радість серед болівальників Шахтаря!